Тож майже року фахівці Литовського реабілітаційного центру Друзькінінкай допомагають українським військовим оговтатися і фізично, і психологічно після отримання поранень у зоні АТО. Наразі з надією на одужання ще четверо наших бійців відправилися в Литву на реабілітацію. У кожного з них своя історія і свої спогади про події на Донбасі. Отримав ранення в обійми обстрілу в районі Донецького аеропорту. Помер. Ми захищали там висоту, і там буде в районі тієї висоти, я бачив. У Володимира, який воював у складі 25-ї бригади, проблеми з рукою. Тому на поїздку до Литви він покладає великі надії. В неї отримав невибухову травму з ударом правий бок, була потеряна орієнтація, через некоторе время потеряла сознання, ну, благодаря медикам, які прибыли, потому что там, где я был не один, в то время оказали помощь, и я уже очнулся уже на носилках. За словами радника голови Дніпропетровської облдержадміністрації Віталія Литвина, близько 30 наших поранених бійців вже пройшли курс реабілітації, і не тільки бійці. На прошлой неделе мы в этот же центр отправили еще группу детей из семьи Гончаровой и маленькую девочку Меланию, где тоже будет проходить реабилитация опорно-двигательного аппарата. Поэтому возлагаем огромные надежды на специалистов этого центра. Виталий Литвин висловив сподівання. Найближчим часом литовські лікарі, можливо, зможуть поділитися досвідом із своїми українськими колегами. Адже реабілітації, в тому числі психологічної, потребують не лише учасники АТО, а й волонтери та лікарі, які повернулися із зони конфлікту. Валентина Денисова, «Об'єктив», 27-й канал. Ярослава П'яла – власниця офісів на Сагайдачного, 1 у Тернополі, де вночі виникла масштабна пожежа. Жодних документів, дорогої оргтехніки та інших речей вона врятувати не встигла. У виникненій пожежі жінка звинувачує піцерію, яка знаходиться у цьому будинку. Версія одна – це пам'ятка архітектури місцевого значення. Я вважаю, що ніколи не можна було дозволити відкритий вогонь на першому поверсі. При 34, як ви знаєте, і 36 зараз в нас температура. І зараз шукати інші версії, коли є кругом свідки, ви любого зараз питаєте, звідкиля вогонь, і вони бачили, звідкиля і де вгасили. В Тернопільській міськраді кажуть, жодних скарг від мешканців на дану піцерію до них не надходило. В піцерії ж звинувачення заперечують. Кажуть, у них нічого не згоріло, а лише затопило. Тут показують піч, яку очевидці і називають причиною пожежі. Власники закладу наполягають, піч справна і встановили її згідно з усіма правилами пожежної безпеки. Вона виготовлена на самій Італії, з Неаполя привезена. Тобто має всі документи, сертифікати в Україні, стоїть в багатьох закладах в Україні, найближчих наших сусідів Франківську. Є один єдиний великий плюс, порівняно з усіма пічками на дровах, які є в багатьох інших закладів в нашому Тернополі, вона не має прямого виходу. Тобто оце є купольна піч. В неї немає прямого виходу диму, так як є в всіх інших пічках. Пані Тетяна живе поруч з приміщенням, яке горіло. Під час пожежі вона із сином, взявши документи, одразу ж вибігла на вулицю. Квартиру жінки залило водою. Ну все повністю, все, от підлога, стеля, ну все, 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 повністю меблі, все, все, все пішло. Повідомлення про пожежу на вулиці Сагайдачного у Тернополі надійшло о 22:45, а вже через 5 хвилин пожежники були на місці, кажуть, в управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій. Рятувальники евакуювали близько 50 людей, з них 12 діти. Усім запропонували поселитися в готелях міста. У пожежі ніхто з місцевих мешканців чи рятувальників не постраждав. На місці постійно перебували медики швидкої. До них звернулося кілька людей з проханням поміряти тиск. Людям, квартири яких затопило, міська влада обіцяє допомогти.
Зараз є доручення міського голови щодо обстеження житлових умов мешканців прилегаючих квартир. Тут є 7 чи 8 квартир, які прилягають безпосередньо до тих стін. Можливо, прямого попадання води не було, але могло бути затікання. Відповідно, зараз комісія буде обстежувати. Якщо буде потреба допомоги, ми знову-таки будемо з кожним мешканцем приймати рішення, яким чином допомогти йому по покращенню умов проживання. Пожежі присвоїли третю найвищу категорію складності, а на її ліквідацію направили додаткові сили та засоби Тернопільського гарнізону. Всього на боротьбу з вогняною стихією залучили 12 одиниць пожежної та спеціальної техніки та 80 людей особового складу. Попередні причини пожежі оприлюднять після результатів комісії з питань надзвичайних ситуацій впродовж 10 днів. Будуть з'ясовані версії як по причині, як по винній особі, так будуть з'ясовані версії по збитках. Для початку ми встановимо власників, через власників ми встановимо, скільки є в них орендарів, і відповідно з кожним буде проведена через органи внутрішніх справ робота, там пояснення, відібрані довідки, підтверджуючі документи. Після пожежі на Сагайдачному міський голова дав доручення перевірити усі заклади харчування Тернополя, які знаходяться в житлових приміщеннях, а також можливість заїзду на територію дворів пожежних авто. Визволити патріота. 4 серпня у Києві пройшла акція проти утримання під вартою журналіста, правозахисника та громадського діяча Юрія Гукова. Чоловіка затримали більше місяця тому за обвинуваченням у розбої, який начебто він вчинив, перебуваючи у складі батальйону «Айдар». Вони прийшли до одного чоловіка за місцем його проживання, підозрюваного, і сказали, будьте ласкаві для проводження розслідування в порядку 207, ми вас затримуємо і доставляємо до нашого командира для того, щоб просто вас опитати, провести розслідування, очні ставки з потерпілими та таке інше. На що дружина цього, значить, громадянина підняла гвалт, це був там 9-етажний будинок поверховий, збігли сусіди і фактично зупинили це затримання. Потім приїхала міліція і вони сказали, давайте приїдемо в райвідділ. Вони всі приїхали в райвідділ, при цьому взяли там телефон для того, щоб відпрацювати зв'язки підозрюваного, його ноутбук. І фактично все закінчилось тим, що цього потерпілого відпустили в той же день. Йому віддали телефон, йому віддали ноутбук. Але його дружина написала в своїм же друзям-міліціонерам, терористам заяву про те, що Гуков із товаришами вчинив розбійний напад. Проте друзі та колеги Юрія певні, обвинувачення та утримання під вартою безпідставні. Жодних підстав на обґрунтування об'єктивної сторони злочину не було наведено. Тобто фактично немає підстави для порушення справи саме за цією 187 статтею, частиною 3. Відповідно, у нього є підстави для того, щоб не бути на такому запобіжному заході. Передовсім, він не є суспільно небезпечною особою, що доведено. Ми сьогодні говорили про те, що він є активним правозахисником, що він є журналістом, він жодного дня не переховувався від слідства, і він свідомий того, що якщо проти нього відкрита кримінальна справа, він буде, наприклад, перебуваючи там чи під домашнім арестом, чи підписці на невиїзд, чи під іншим запобіжним заходом, але на свободі, він буде з'являтися і жодним чином не перешкоджати проведенню слідства. До війни на сході країни Юрій Гуков жив та працював у Алчевську. На початку проросійських мітингів він чинив опір сепаратистам, ламав намети з агітацією за ЛНР та піднімав над містом український прапор. Згодом Юрій пішов добровольцем до лав Айдару і став одним з перших, хто заговорив про протиправні дії членів батальйону. Саме з цим може бути пов'язане і теперішнє утримання Юрія під вартою, не виключають учасники акції. Його всього лише кілька разів визивали на допрос, как я понял, у следствия нет вообще вопросов как раз касаемо того инцидента, который произошел в Айдаре тогда. Их больше интересует компромат на Мельничука. Хотя он говорит, что все, что он мог рассказать, он уже рассказал. И он не будет лжесвидетельствовать против того же Мельничука, несмотря на не очень хорошие с ним отношения. До арешту Юрій Гуков активно займався звільненням полонених з підвалів самозваних республік. Він співпрацював зі своєю колишньою дружиною Ганною, яка під час війни опинилась по інший бік барикад та була прес-секретарем Олексія Мозгового. Разом із ним жінку було вбито. У колишнього його подружжя лишилось троє неповнолітніх дітей, якими має опікуватися Юрій.
Вже після мітингу та чергового засідання апеляційний суд України дозволив Юрію Гукову вийти з Криворозького СІЗО. Та станом на 19 годину 6 серпня Гукова так і не відпустили, посилаючись на нестачу документів. Якщо Юрія не звільнять до 8 серпня, набере чинності постанова про продовження його арешту, пише на своїй сторінці у Фейсбуці Андрій Дігтяренко. Вікторія Кот, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», Красний Луч, Київ. У день високомобільних десантних і повітряних військ ЗСУ президент України Петро Порошенко привітав у Слов'янську з професійним святом військовослужбовців ВДВ і поінформував про надходження аеромобільної бригади нової військової техніки. Воїни-десантники, продовжуючи славетні традиції крилатої піхоти минулих поколінь, вже в наші дні пишуть свою, власну, неповторну історію українських високомобільних десантних військ, яка сповнена героїзмом перемог, яка, на жаль, теж сповнена горечі втрат. ВДВ створені на базі аеромобільних військ і є правонаступниками повітряно-десантних військ, призначені для дій у тилу противника, дій в ході спеціальних антитерористичних та миротворчих операцій і виконання завдань, які неможливо ефективно вирішити іншими силами і засобами. Десантні підрозділи ЗСУ вже удруге відмічають своє свято у зоні АТО. За весь час проведення АТО десантні підрозділи проявили себе як найбільш професійні та боєздатні частини української армії. В новітню історію українського війська золотими літерами вкарбовані подвиги воїнів-десантників 95-ї, 80-ї, тепер уже 81-ї, 25-ї і 79-ї бригад, здійснені в боях з російсько-терористичними військами. За мужність і героїзм 1089 воїнів-десантників були нагороджені високими бойовими державними нагородами. 6 військовослужбовців відзначені вищою державною нагородою – золотою зіркою Героя України. Якщо я не помиляюсь, 4 з них – це 95-та бригада, включаючи і тодішнього командира, зараз командуючого високомобільними військами – Забродського. Президент поінформував про нарощування бойового потенціалу армії, про постачання нового озброєння десантним військам, а також впровадження нових елементів підготовки воїнів-десантників. Як Верховний Головнокомандувач, керівництво Збройних сил, волонтерські організації і весь український народ додає максимум зусиль для того, щоб оснастити десантні підрозділи сучасним озброєнням, забезпечити всім необхідним майном. Так лише за останній рік на озброєння високомобільних десантних військ надійшли десятки нових бронетранспортерів БТР-3Е, БТР-4Е, легкоброньованих автомобілів КРАС «Спартан», протитанкові ракетні комплекси «Стугна», сучасна стрілецька зброя, тактичне оснащення. Зростає вогнєва міць українського десанту за рахунок введення до складу військових частин танкових підрозділів, в тому числі на озброєнні яких знаходиться потужна і маневрена зброя – танки Т-80. Президент України Петро Порошенко присвоїв звання генерал-майора командувачу високомобільних десантних військ Збройних сил України Герою України Михайлу Забродському. За час командування 95-ю окремою аеромобільною бригадою високомобільних десантних військ Михайло Забродський проявив себе як справжній військовий фахівець. Під його безпосереднім керівництвом планували завдання для підрозділів під час блокування міст Слов'янськ та Краматорськ. Бригаді вдалося у стислий термін без втрат захопити та утримувати оперативно важливий пункт – гору Карачун.
У квітні минулого року під керівництвом Забродського була відбита бойова техніка 25-ї окремої повітряно-десантної бригади, яка була захоплена у місті Слов'янськ. У червні поблизу селища Селезньовка завдяки чітким діям Забродського в умовах інтенсивного обстрілу було знищено два блокпости противника. У серпні минулого року Михайлу Забродському було присвоєно звання Герой України. У грудні 2014 року він був призначений командувачем високомобільних десантних військ. Петро Порошенко високо оцінив службу Михайла Забродського, а також нагородив ще 25 воїнів-десантників бойовими нагородами. І впевнений, що сьогодні це той бойовий генерал, яким пишається вся Україна, який став символом десантних військ, безстрашним, професійним, освіченим, який командує добре озброєними видом Збройних сил, який продемонстрував і продемонструє унікальні ваші здібності. Є. Дякую. Ще раз зі святом. Велике дякую вам. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Замість виборів народовладдя Прикарпатський правий сектор готується до референдуму. Про таку ініціативу, а заодно і недовіру чинній владі, нещодавно оголосив провідник організації. А нині в осередках уже взялися збирати підписи підтримки. Для цього організували оперативні штаби підготовки в районах. Івано-Франківщина – не виняток. Референдум в рамках акції «Геть владу зрадників». Тобто є недовіра керівництву держави. І також питання буде ставитись на референдум визнання окупованих, блокування окупованих територій, а також легалізація добровольчого українського корпусу і добровольчих утворень, які не є легалізовані на даний час, і визнання війни війною, а не АТО. Будемо поступово ґрунт для проведення самого референдуму, мобілізації людей, долучення ініціативних груп по районах і таке по цьому питанню. А от пересічні івано-франківці до питання проведення референдуму ставляться куди з меншим ентузіазмом, аніж активісти. Як в тій старій байці, а віз і нині там. Прийшли персони, а нічого не міняється, крім бесіди з екранів. Я думаю, зараз не потрібний референдум, нам просто вистачає проблем. Ми так багато міняли всього, що мені здається, що це взагалі не потрібно нічого. Ми потрібні зараз, просто кожна людина повинна відповідати за себе і почати з себе. Себе, бо я знаю, ну там спихають, що Верховна Рада, да? От. Ну майже всі, бачите, хто не почав свою якусь діяльність в політиці, всі спочатку працюють на себе, а потім вже так чуть-чуть дивляться на народ. Наразі, кажуть активісти правого сектору, йдеться лише про ініціювання референдуму, адже оголосити його проведення може тільки президент України. Тож нині активно збирають думки народу, які підштовхнули керманича країни до цього кроку. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402. Дать свой гражданский долг. А еще есть причины? Нет. Не устали от выборов в Украине? Устал. Но все же пойдете. Наверное, не пойду. Почему? Ну, потому что некого выбирать. Вот, выбираем, а ничего не видно, никаких сдвигов. Вот, например, в моем случае, значит, я уже 5 лет, я живу на 7-м этаже, 5 лет хожу пешком на 7-й этаж. В какие инстанции не обращались, и к депутатам, и это ничего. До сих пор мы ходим пешком. Вот, и я так думаю, что мы еще долго будем ходить пешком. Так а зачем мне их выбирать? Пойду. Я, в общем, у меня активная жизненная позиция, поэтому пойду на выборы. Проголосую за достойного кандидата. Пока как бы не готов сказать, пока еще кандидатов нету. Когда определятся, услышим информацию, программу, что они будут с нашей страной делать и с нашим городом, выберем достойного. Ні, немає за кого. Вони втратили ці люди, за яких я раніше голосував довіру. Можливо, приходять нові, звичайно, але поки я не бачу якихось реальних активних рухів, які би
щось зробили для людей, крім себе. Ну, для себе, звичайно, всі ми по природі егоїсти, всі, абсолютно. А от для людей ще чуть-чуть, щоб зробили, то таких людей я поки не бачу в Тернополі. Ну, нічого не чекаю. Знизу зміни, хоча й планують, але їх не буде знизу, вони мусять бути зверху. На вибори підати – це ваша принципова позиція ходити на? Принципова. Наразі ще не було такого, щоб не ходив. Я б залюбки пішла, але, на жаль, в цей час не буду в Україні. Чого від них чекати? Я гадаю, кожному з наших громадян потрібно мати свою якусь виважену, визначену позицію. І обов'язково йти на вибори, тому що як-не-як, це є вираженням вашої думки. І ніколи не варто думати, що ваша думка не важлива. Обов'язково йдіть і обов'язково зробіть свій вибір. Чи принесуть ці вибори якісь зміни в Україні? Це залежить від тих людей, які прийдуть. Але це також залежить від контролю громади за їхньою роботою. Ні, не піду, бо нема чого чекати від нікого. Просто зневіра до влади, зневіра до всього. Нікому не вірю. Після Майдану, пробувши рік на Майдані, не вірю нікому, зневірилася всіх. Та й те, що до октября дожити треба, не вмірять з голоду. Та от і сам не знаю, що поки не определився. А если достойные кандидаты, то будет за наш город волноваться, за наш регион. Вот это самое главное. Никто не пойдет. Я бы, честно говоря, и сам не пошел бы, если бы не было такой ситуации. Ну, раньше, допустим, я не ходил. Ну, а сейчас, в связи с этим, конечно, пойду. Ну, я не могу сказать, нужны или не нужны. Если примут решение проводить, то я пойду в них, буду в них участвовать. Надо, чтобы нами руководили люди нужные, умные. Не знаю, посмотрим, как дальше будет обстановка в Славянске. А так, ну, прийдем, может, с семьей. Так, чтобы местная власть была. Чтобы денежки не туда, в Киев, а чтобы было по нашей Одесской, которую мы зарабатываем. Хочу изменить положение в Славянске. Хочу видеть здесь, в этом доме белом, совсем других людей. Молодых, энергичных, грамотных, любящих свой город. Нет, вообще ничего не поменяется. Лучшего не будет. Конечно, я всегда хожу на выборы и делаю выбор. Свой правильный выбор. Обязательно. А как же? Мы даже работаем на выборах. Ой, я еще не знаю. Как-то не готова дать такой ответ. Не знаю. Вот видите, я несу ящики. Я вот 2 месяца ищу работу. Первый вопрос, который мне задают. Сколько вам лет? 50. Извините. За кого мне голосовать? Мне все равно. Он мне работу не даст. Наверное, собираюсь, только не знаю за кого. Народом прикрываются, когда добрались за народ, забыли. Как его не существует, помнят только о своих карманах. Ну, о чем можно больше говорить? Местная власть в городе должна быть. Собираемся всей семьей. Нет, нет, я не признаю эту власть и никуда не собираюсь идти. Не хочу. А чего? Так мне это все не подобается. Я не буду більше говорити, але не подобається. Багато чого не подобається. А як же, як і завжди. Ну, взагалі-то, люди повинні проявляти активність і вірити в те, що ми вибираємо наше майбутнє. Не знаю ще. Та взагалі треба ходити на вибори? Щось це вирішує? Чи... Та без толку, мені кажеться. То вже я так розчарувалася у всьому, ви знаєте. Я взагалі-то не живу, я живу тут, тому що в мене тут є діти. Але я живу за границею і все там зроблено для людей, а тут тільки все проти людей. От хочу вам сказати, що я дуже розчарована владою. Ну що зміниться? Подивіться, во скільки вже було правителів, нічого не змінилося. Бідні пенсіонери вмирають з голоду. Держава допустила голодомором, нищить наш народ. Ні, я не розчарований. А чого то розчаровані, значить, відмовлятися від України? Хай прийде Росія, от тоді ми будемо ходити на вибори. То так виходить. Ні, навпаки, треба виходити і добиватися свого. Звісно, пойду, тому що це єдине, що наше сучасне государство нам предоставляє безплатно. То гріх не сходити. Ну і щоб якось повлияти на нашу власть. От цього залежить моя жизнь, будущее моих детей. Я хочу, чтобы у них была нормальная человеческая власть, власть с человеческим лицом. Не хочу, чтобы оставалась власть та, которая есть сейчас. То есть я хочу, чтобы были изменения. Это наш долг гражданский. Мы же должны выбрать тех, кто будет
за нас отвечать. Я не хочу просто, чтобы кто-то голосовал за меня или чтобы мой голос не участвовал, только по этой причине. То есть даже я голосую даже тогда, когда как бы нет тех людей или тех представителей, которые я хотел бы выбрать. Если кто-то не пришел на выборы, то все равно эти голоса потом распределят между теми, кто прошел. Понимаете? Поэтому фактически ты не пришел, но за тебя же проголосовали, твой голос отдали кому-то. Участвуем всегда в выборах, чтобы голос никому не достался. Поэтому я лично и в комиссии сижу, вот, и участвую как этот наблюдатель. Мой голос тоже может быть решающим. Обязательно участвуем в выборах. Надеемся, что жизнь изменится на лучшее. Надеемся, что выберем достойных людей, и жизнь изменится. В Украине не хватает гражданского общества. Нужно, чтобы люди... гражданской позиции, чтобы люди сами... участвовали в жизни страны. Страна должна высказывать свое мнение, во-первых, потому что если люди будут сами плохо относиться к своей стране, не принимать в ней участие, естественно, мы покатимся в пропасть и никакого развития не будет. Я не ходила, мені просто ніколи завжди не получается, і я не буду ходити. Я думаю, що ні. Так, звичайно. Ну, тому що це мій політичний вибір, це вибір країни. Фактично, кожна особа повинна відповідати, нести відповідальність за свій вибір. Ну, я кожного разу хочу. Не байдуже, що робиться в нашій державі. Але ж би від нас залежало те, що ми вибираємо. На місцях, ну, можливо, піду, не знаю. Обов'язково. Чому? Так треба. Треба щось міняти. А, звичайно, піду. Чому? Ну, це мій обов'язок, як і кожного із нас, кожного громадянина, це обов'язково треба робити. Я не пойду, ні, тому що нам хватило прошлої гречки, і теперішньої гречки, я думаю, нам легше не стане. Ну, пойду, якщо побачу, що... А які у вас сподівання? Ну, як завжди, щоб було краще. Дивлюсь все. Так що, надіюсь на хазяїна все время, щоб був хазяїн. Чесно говоря, з такими політиками, які нас окружають, навіть не хочеться ніяких цих виборів. Все воруют, девушка. Поэтому, когда-нибудь заботиться о людях, тогда можно пойти на выборы. Так, так, так. Потребны выборы. Потребны. А як ж? Мы не ходим на выборы. Звичайно, потребно. Звичайно, потребно. Ну, потребно завжди прагнути до кращого. Ну, я просто люблю місто Рівне, якби, ну, якщо задуматися, то там, якщо такі, то комунальних багато проблем є, там вириті ями не зариті і так далі, і тому подібне. Мені здається, наші люди вже зневірилися абсолютно у всьому. Дивлячись на те, що революція і війна мало що змінила в нашому житті, не знаю. Да, потрібно міняти владу в нашій країні, ну, навіть в Рівному самому. Міняти треба і потрібно. Так і з чого починати? Я би сказала, але ж моє мнення це мало значить. Так вже поміняли, на вибори треба йти. Підемо на вибори, де дінемося, мусимо йти. Відверто, мені не хочеться йти на вибори. Ну, звичайно, щоб більш прозоріше було, скоріше оформлялись документи і так далі. Звісно, треба ходити. І обов'язково треба міняти. Без цього неможливо. Тому що якщо не будемо ходити на вибори, то жити буде тяжко. Ну і зображати, за кого треба голосувати. Які вибори, про що ви кажете? Кому вже то вибирати? Кого? В Україні створюють нову службу з питань праці. Існуючи до цього часу Держгімпромнагляд та Держінспекцію з питань праці ліквідують. Також до нової служби переведуть частину фахівців з Держсанепідемслужби. Таку оптимізацію сподіваються закінчити до кінця серпня. Стосунки з бізнесом, кажуть нові керівники, будуть дружніми, а не поліцейськими, як то було раніше. Хоча з 1 липня закінчився мораторій на перевірки. Об'єднуються функції, створюється нова інспекція, яка вбере в себе більш об'єктивно
скажімо так, ті функції, які виконували декілька інспекцій. Я думаю, що покращиться і оперативність управління, і зменшиться кількість структур, яка інспектує за підприємствами, за виробництвом. Тому це тут є логіка, і я думаю, це покращить взагалі бізнес-клімат. Обласне управління очолить колишній керівник Держгімпромнагляду в області Сергій Дорошенко. Його кандидатуру затвердили у Мінсоцполітиці та в Чернігівській облдержадміністрації. Кількість посад в новій обласній структурі служби, а це 100 місць, дозволяє не скорочувати працівників. Фактично працювало в територіальному управлінні 41 працівник і в Державній інспекції з питань праці 14. На сьогоднішній день 95% людей переведені вже в нову структуру. Практично ті працівники, які працювали, жодного працівника ми не скоротили. Всім було предложено роботу. Фактично скоротять лише одного керівника та бухгалтерів, але їм вже пропонують інші посади. За рахунок оптимізації держава має економити близько 7 мільйонів гривень на рік. Зараз, поки триває процес переводу людей, ці функції, ті органи фактично ще здійснюють, і де люди не переведені, вони ще в тих установах працюють. Тобто, щоб сказати, що зупинилася робота якогось державного органу і це призвело до якихось там проблем в функціонуванні державного механізму, такого на сьогодні не відбулося. Працівники нової служби мають пройти перестажування та вже працюють над удосконаленням нормативно-правової бази, підтягуючи її до вимог угоди про асоціацію з ЄС. Так ліквідують майже 50% нормативів, що застаріли. Мелитопольский приют стал счастливым обладателем новой современной детской площадки. В середине июля он в числе других подобных заведений принимал участие в проекте «Детство под знаком плюс». Победителем должен был стать приют, за который отдадут больше всего голосов. Мелитополь настолько дружно поддержал проект, что наш приют оказался лидером голосования. На самом деле новая игровая площадка этому заведению очень нужна. Те участки, на которых играют сегодня дети, ничего кроме жалости не вызывают. На старых металлических конструкциях краска уже отслаивается. В бассейне, в котором должна быть вода, песок. Вместо веранды и беседки – стол, сбитый из старых деревянных рам. Территория поддерживается в нормальном состоянии только благодаря коллективу приюта и его директору Ларисе Власенковой. И это при том, что Мелитопольский областной центр социально-психологической реабилитации детей находится на областном финансировании. Но денег, видимо, ни в области, ни в городе на решение самых первоочередных проблем приюта нет. Асфальт разрушается и временем, и огромным тополем, корни которого подорвали покрытие, а ветки вот-вот грозятся рухнуть на новую крышу. Детская площадка, безусловно, станет ярким уголком на территории приюта и местом, где дети будут проводить свободное время. То, что мы можем, мы делаем своими силами, но хотелось бы лучше. И большое спасибо мелитопольцам, что откликнулись на наши пожелания, чтобы нам установили детскую площадку. И нам бы хотелось вот на этом месте сделать детскую площадку, чтобы дети могли радоваться всему тому, что у нас есть, и видеть все хорошее, что они не могли видеть ранее. Сегодня в приюте находятся 48 детей. Те, кто постарше, отдыхают в лагере на море. Остальные проводят время с воспитателями. Голосование за площадку завершилось 19 июля, а результаты стали известны 30-го, в день 18-летия приюта. Руководство Мелитопольского приюта называет это совпадение не случайным. Для всех, кто желает оказать любую помощь, двери этого учреждения всегда открыты.2015 год ЮНЕСКО объявила Международным годом световых технологий. Это и стало поводом для организации светового шоу, а также напоминанием о значении света в жизни человека. Талантливые художники, визуальные артисты изменяют город до неузнаваемости. По сути, в течение трех дней, на три дня город
превратится в живой холст для творчества художников. Исторические места Одессы будут превращены в уникальные световые объекты. Это здания Горсовета и оперный театр, Потемкинская лестница и морвокзал, Спасо-Преображенский собор и другие сооружения. Основываясь на мировом опыте, организаторы мероприятия прогнозируют большой поток желающих посмотреть на световое зрелище. Например, в Японии и Китае фестиваль посещают от 20 до 70 миллионов туристов. Мне кажется, это действительно нечто новое, которое позволит всем нам еще больше полюбить наш родной город, восхищаться им, ну и, конечно, привлечь наш город и туристов, да и инвесторов, собственно говоря, потому что обратить внимание на себя таким вот необычным образом – это всегда хороший шанс, ну, во всех направлениях. Принять участие в фестивале сможет любой желающий. Для этого надо оставить свою заявку на сайте организаторов и пройти конкурсный отбор. А потом раскрасить любимый город красочными лучами. Одесса Light Festival откроется 16 октября и продлится 3 дня. Літо в нормі, запевняють фахівці. Сьогодні у затінку 28-33 градуси тепла. І це не аномалія, а норма для серпня. Завтра, попереджають синоптики, буде ще гарячіше. І так упродовж 10 днів. Перший дощик на Рівненщині випаде не раніше 14 серпня. Така суха тепла погода збережеться до 14 числа. 14 числа ми вже очікуємо маленькі опади і зниження температури з 33 градусів тепла до 23. 4, 5, 6 серпня ми очікуємо температуру повітря, яка буде коливатися від 29 до 34 градусів тепла. І буде дуже спекотно, це вже ми очікуємо температуру повітря 7-9 числа, коли температура повітря сягатиме плюс 35-37 градусів. Ночі також порадують рівнян своєю теплотою. Ночі в нас також будуть теплі, теплі ночі будуть. Це в середньому температура вночі коливатиметься від 18 до 20 градусів тепла. Ну, це дуже тепла ніч. Спекотна погода – додатковий клопіт для лікарів. Кажуть, найбільше потерпають люди похилого віку, гіпертоніки, люди із захворюваннями серця, судин і щитовидної залози. Тому радять ховатися від сонця у прохолодних приміщеннях, особливо у проміжку від 11 до 17 години. Та й здоровим людям не варто у цей час без потреби перебувати на сонці. Лікарі рекомендують в таким здоровим навіть людям, да, бути в затінку, також не виходити в спеку на вулицю, пити можна багато. Головне, ну, алкоголь не потрібен і він навіть є небезпечний. Воду, компоти, мінеральну воду і навіть не газовану краще воду пити, будь ласка, тому що організм втрачає воду і це треба поповнювати. Спекотну погоду на собі відчули і рівняни. Рятуються по-різному, але про воду усі пам'ятають. Як я рятуюся, оділа шляпу, пішла і вдома сижу, і все, більше нікуди нічого. Впливає, дуже впливає, тому що вже мені, слава Богу, 70 з лишнім, от, і голова, і все. І затачуюся, от йду і затачуюсь, падаю. Чесно кажучи, не боюся спеки, тому більше п'ємо рідини і все. Переважно якби теж більше рідини вживати і ну не перебувати там на відкритому сонячних проміннях там близько години. Ну, зазвичай холодною водою. Тіньок не допомагає. Лікарі звертаються до рівнян, аби у таку спеку пам'ятали про першу невідкладну допомогу, особливо людям похилого віку. Якщо появилось головокружіння, слабість, значить треба що, взяти вологу шматочку, так, з холодною водою бажано, прикласти до лоба, до щік, до шиї, щоб зняти ту спеку, яка накопилася на тілі. От, і вже тоді, як трошки стане легше людині, то вже тоді, щоб вона потихеньку собі звернулася до лікаря. Особливо небезпечним є відпочинок поблизу водойм, кажуть лікарі. Адже люди відпочивають, купаються, почуваються добре, але сонце робить свою справу. Піде людина в воду, а голова, сонце, припікає, і від цього можуть бути сонячні удари. Кажуть, в нас поступають такі, до речі, кажуть, що я ж не був на сонці, я був весь час у воді. Але ж голова топеклась на сонці, і від цього можуть бути сонячні удари. Так що не рекомендується.
Температурні перепади не повинні перевищувати 5 градусів. Нині медики мають найбільше пацієнтів з пневмоніями та запаленнями. Їх рівняни підхоплюють у приміщеннях та автомобілях з кондиціонерами. Тож рекомендують берегтися і не поспішати охолоджуватися. Олена Семенович, Юрій Кобів, новини Рівного. Все розпочалося з культури єврея. Олексій Медін вважає, що саме їхня культура є невід'ємною частиною міста. Наразі він створив не один десяток таких персонажів. Коли покупательниця випросила у мене фігурку теж черновицького єврея, яку я і не хотів продавати. Ну, как-то она так просила, что я не смог ей отказать. Продал. Она вернулась через пару дней, она сказала, вы знаете, у меня стали налаживаться отношения с евреями. Она работает на рынке недвижимости, она получила какой-то заказ, и она говорит, я теперь Яшу всегда глажу по головке по вечерам. В доробку митця є і австрійські вояки. Пан Олексій намагається дотримуватися історичних деталей у створенні цих скульптур. Продумано все від кольору і фасону військової форми до вуст та борідки. Я придумав вот эту вот брусчатку какую-то под ногами. И, в принципе, сцена, которая могла иметь место на Кобылянской. Я назвал эту пару знакомства. Ну, вроде как офицер Улан пытается познакомиться с дамой. Со всем уважением и достаточно почтительно, без излишней расхлябанности. Но, тем не менее, там по-своему браво себя ведет. Уланы в Черновцах стояли. Тобто, вот драгунського полка у нас не було, а уланський полк – це територія нинішнього погранотряду. Чимало робіт є у вигляді тварин. Серед них – парна скульптура сови та ворони. Була попытка зробити роботу, яка ілюструє отношение російських телеканалів к событиям на Україні. Соответственно, реакція нашого населення. Тобто, з однієї сторони, це птиці. З другої сторони, птиці, які, як мені показалось, мають какие-то черты лица наших черновецких граждан. То есть, что ворона, что сова имеют в себе какие-то человеческие, возможно, даже именно еврейские черты. Соответственно, в данном случае ворона-паникер, жест должен изображать, возможно, фотография не самая удачная. Вы слышали, вы вчера слышали, что опять говорят. Ну, а сова, она конкретный скептик, и поэтому относится к полученным новостям более чем критически. Олексій Медін за фахом історик, тому більшість його скульптур мають дійсно виважений фактичний зміст та історичне підґрунтя. Інтерес городу во мені проснувся гораздо позже. Я вже забув, коли я був студентом, коли вот родился какой-то повышенный интерес к истории города, к истории края. Стал много читать, собрал весьма неплохую, достаточно полную коллекцию литературы, которая выходила по Черновцам. З удовольствием періодично її перечитую. У планах чимало проєктів, спрямованих на підвищення туристичної привабливості міста та збереження його історії. Звичайно, при умові, що влада допоможе їх зреалізувати.